Сергій Антіпов у 2014 році пішов воювати на Схід у складі полку «Азов». На фронті отримав поранення. Повернувшись з війни, подав заяву на отримання земельної ділянки, яка гарантована йому державою як учаснику бойових дій. В 2016 році, коли я лежав у лікарні, мені зателефонував побратим та сказав, що місто виділяє 8 земельних ділянок для учасників бойових дій, котрі мають інвалідність. Ми разом з іншими хлопцями подали заяви на ці ділянки. Починаючи з 2016 року, ми оформлювали документи. В листопаді 2019 року всі 8 учасників бойових дій отримали дозвільні документи на землю. Всі документи отримані. Є рішення міськради про виділення цієї земельної ділянки. Є кадастрові номери. Все законно. Приїхавши оглянути виділену їм територію, розповідає Сергій, зустрілися там з сусідами, які звинуватили їх у самозахопленні землі та написали відповідну заяву до поліції. За даним фактом відкрили кримінальне провадження та вимагають в суді накладання арешту на ці земельні ділянки, поки триває розгляд справи. Заявники на судове засідання не з'явилися. Вказані земельні ділянки порушують межі прибережної захисної смуги річки Дніпро, яка має нормативну мінімальну ширину 100 метрів. І щодо вказаних земельних ділянок відсутні проекти зменшення прибережної захисної смуги. Ці земельні ділянки, за словами представника Дніпровської міськради, не знаходяться в водоохоронній зоні. Нами було долучено до матеріалів справи рішення Дніпропетровської міської ради про затвердження водоохоронної зони, а також прибережної захисної смуги, де зазначено, що дані земельні ділянки вони не знаходяться в водоохоронній зоні. Ці земельні ділянки законно належать атовцям. Ми заперечуємо проти задоволення цього клопотання, адже є відповідні проекти утверджені землеустроєм і відповідні є рішення щодо водоохоронних зон. Самарський суд Дніпра відхилив клопотання слідчого про накладання арешту на земельні ділянки. За словами сторони обвинувачень, вони планують подавати апеляцію та продовжувати розгляд справи. Яна Стойкова, Богдан Антоненко. Новини на Суспільному. Дніпро.